Вітаю, з вами Вадим Пітко, та сьогодні ми скористаємося цікавою пропозицією від компанії Хіпра. Це StartCheck, StartCheck by StartVac. Тобто це дослідження, яке компанія Хіпра проводить безкоштовно в рамках рекламної кампанії вакцини StartVac, першої в Європі проти маститів. Ось. Такий комплект надається дилером Хіпри в Україні ветфактором. Комплект входить конверт для відсилання листа в Іспанію. Далі інструкція. Самі такі папір з двома колами, яке в одне коло ви капаєте краплю із холодильника загальне молоко. А в інше коло крапаєте збірну пробу від корів, хворих на субклінічний та клінічний мастит. Так, далі тут в інструкції ми бачимо, підгинаємо цей кінець, підставляємо під ці кола для того, щоб воно протягом доби просохло. І на наступну добу можете відправляти його представникам ветфактора в Київ, а вони в свою чергу направляють його в Іспанію. Бактеріологічну лабораторію для дослідження і виявлення збудників, маститів в вашому господарстві. І дві піпетки входять. Однією піпеткою відбираєте збірне молоко від хворих корів, одне від з холодильника. При відборі з холодильника берете піпетку, затискаєте цю першу гулечку, занурюєте піпетку і набираєте молоко. Так. А натискаючи на другу цю гулечку, витискаєте краплину. На цю пластинку паперову. Так само берете піпетку і берете збірне молоко від хворих корів. Набираєте і витискаєте. Все, далі підіймаєте цю пластинку з колами, підпираєте її цією задньою стінкою і таким чином просушуєте його. І все. І чекаєте дослідження з Іспанії.